Ну и привет, красавчик. Вот так любит Гоша купаться. Вот так. Вот это он любит. Это вообще... За этим гоняться надо. Не дуже. Хіба що рядом. Да. Ромашечка тоже так не особо. Да, разлетались. Ці вообще поховалися. Тепло сьогодні. Вообще в нас тепло. Давай, один ти за всіх отдуваєшся. Ну ти ж здоровий, давай. Оце так я їх зимою купаю, бризгаю. Тут ромашечка, давайте. Таня не просто водичкою бризгає, а з ромашечкою. І ганяюся за ними. А що, приходиться? Приходиться. А це мокре та й вообще. Це й любе. Воно крильця розставляє. Що ти зробиш? І фонтанчику купається. А за цим і ганяться.